Цього літа минають 5 роковини з дня смерті Майкла Джексона, а на його імені і досі можна заробити. Суперечка між сім'єю співака і страховою компанією Lloyd's of London розпочалася ще 2011 року. Тоді невгамовні родичі зірки висунули вимоги щодо грошової компенсації його смерті. Мовляв, Джексон збирався на гастролі. За підрахунками членів сім'ї, турне «This is it» мало дати поп-королю щонайменше 17,5 мільйонів доларів прибутку. Страховики вирішили так просто не віддавати гроші та відповіли, що під час укладання угоди співак не повідомив про проблеми із здоров'ям. Така заява представників компанії обурила родичів, і вони вирішили звернутися до суду. Служителі Феміди призначили слухання у справі на 24 лютого цього року. Вочевидь, юридичні проблеми налякали представників фірми. Вони вирішили не чекати на вирок та добровільно сплатили гроші. Щоправда, суму відшкодування таки вдалося трохи зменшити.